Історія цієї дворняшки, а волонтери називають поважно таких собак двойтер'єрами, безперечно сумна. Колись був власник, одні кажуть, що він помер, інші зійшов на нівець, причастивши себе до спокус зеленого змія. Відтоді будинок гуртожиток став для неї домівкою. Кому хочеться кинуть ласий шматочок, що зазвичай дуже рідко буває, але кісточка все ж таки перепадає частіше. Кожний називає її на свій лад. Для когось вона Муся, дітлахи звуть Манька, а хтось пам'ятає її справжнє ім'я – чарівне Василиса. Періодично вона змінює своє місце проживання. То зимувала на сходинках біля магазину, який вже зачинився. Далі грілася у підвалі біля труби, та коли погризли собаки з сусіднього двору і вижила, перебралася до під'їзду. Щаслива охоронниця вважала, що так вона дячить за той харч, який іноді має від мешканців будинку. На жаль, не всім мешканцям це сподобалося. На прикрість, один з жителів цього довгого коридору узяв собі за розвагу щоразу виганяти її на мороз, а ще виливати воду у спеку, яка стоїть під котельнею. Проте вона тут прописана постійно, і це ми прочитали у її очах. Манька обрала собі покровительку, ходить слідом за нею скрізь. Якби могла б, сказала: «Дякую дуже, що не виганяєте. Я вам вірно служу, як можу. Оберігаю вас». Звичайно, в домашніх умовах вона б краще жила, але сьогодні ось так, у пошуках їжі та води. Я проти тварин, проти нічого не маю, але краще, щоб це були тварини вдома. Набагато. Або щоб був приюток, щоб допомагали. То, що багато бачу, що ходять, там хтось купнув, ще щось, ну, трошки неправильно це. А ви тих людей, які так ставляться, ви їх трошечки так намагаєтеся виховати? Ні? Нічого не намагаюсь, то що в кожній людини є своя точка зору, а комусь щось нав'язувати свою неправильно трошки. А нав'язувати хороше – це означає виховувати. Ну, може стати і виховувати, але все це буде неправильно. Тому що вони всі це розуміють. Чесно, я не знаю, де вона взялася. Ну, вона прийшла і вона так приютилась до нас. І хто там їй щось винесе там поїсти? Ну, так як. Хтось їй пенька може дати під зайницю. Ну, так як люди, різні люди. Це таке. Ну, якщо ви бачите, що так ставляться до цієї собачки, у вас виникає якась така потреба трошки цю людину поставити на місце? Понятно, що я скажу, не промовчу. Скажу, для чого так робить, воно живе существо. І все, але зараз такі люди, що ти можеш сказати, він тобі теж скаже. І все, ти з ким говорити? Це таке життя. Але ми її не ображаємо. Виносимо пити, їсти. Воно ж живе, хоче так само їсти і пити. А ви маєте двох дітей, які граються тут на майданчику. Угу. Як вона до дітей ставиться і діти до неї? Малий підходить і гладить, взагалі, вона до дітей нормально відноситься. Я не бачила, щоб вона когось там кусала чи гавкала. Ну, вона спокійна собака. Вона хороша собачка. З нею можна і погратись, і погладити її. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що в цьому дворі вже за той час, який ви тут живете, було дуже багато різних тварин. Ну, були тут собаки, бо я ще пам'ятаю, як я маленька, то ми гралися. Тут рижик такий був, Манька була теж одна така, а, ну, більше як овчарка. Ми гралися, ходили з нею туди на річку, грали з собаками теж. Ну, були тут. Тобто собаки. Ви за те, щоб виховувати дітей в такому ставленні доброзичливому до тварин? Ну, так, воно ж живе. У нас от вдома два кота є, хом'як, рибки. Ми любимо животних. А я кажу, комусь, може, і мішає, це таке. Скажіть, а що сталося з тими тваринами? Ну, вони вже помирали. Я знаю, що одну цю овчарку її усипили, а той вже собственною смертю помер. Він вже старенький був, то помер. Угу. Ну так, нас, я не пам'ятаю, що після тих були. Ну, оцю пам'ятаю, бо вона тут дуже вже довго у нас. Та у вашому дворі є такі вірні друзі? Розкажіть, як ви ними опікуєтесь. Не забувайте про них. Їм так потрібна завжди ваша турбота. Прилаштуй тварину у добру родину.